Депутати Смілянської міської ради зібрались на позачергову сесію. Першою затвердили програму співфінансування грантового проєкту щодо облаштування у нашій громаді Центру підтримки внутрішньопереміщених осіб на 2022 рік. Також внесли зміну у програму розвитку житлово-комунального господарства. Це потрібно було для закупівлі генераторів. Програму придбання генераторів для Смілянської теплоенерго на загальну суму 13 мільйонів 500. Це з перевиконання нашого бюджету. Резервний фонд ми не зачіпаємо. Але ці генератори, які ми передбачили, комерційну пропозицію отримали, Смілакомутеплоенерго, передбачаємо на всі котельні без виключення, на всі котельні міста придбання генераторів. Найбільша потужність генераторів – це на 7-му і 25-му котельню 300. По 300 кВт, це вже є котельні, які забезпечені генераторами топичні, а це на ті, що не вистачає. А ви встигнете придбати до кінця року? Замовили, якщо не встигнуть, кошти повернуться в бюджет. Ні, то зрозуміло. Питання, чи постачання сказав, що комерційну пропозицію отримали, підприємці готові поставити. Серед іншого, депутати затвердили детальний план території, обмеженої вулицею Мазура, Рєпіна та багатоквартирною житловою забудовою. Міська рада дала згоду на розробку детального плану, розробили детальний план. Виставили на містобудівну раду, отримали погодження містобудівної ради, провели громадське обговорення, провели громадське слухання, виставляємо на затвердження. Що так передбачено? Розміщення гаражів, які зараз розміщені на під'їзді до радіозаводу, до прохідної, їх перенести через дорогу, звільнити туди лялечку від тих речей. Перенести куди? Це там за ринком? Так, да. За ринком сторожа. Там все узгоджено з власниками. Я ж кажу, провели громадське обговорення. Громадське обговорення ми знаємо проводити. Це не як це. А як? Воно дається в засоби і ніхто на нього не реагує. Так ми проводимо. Люди, 18 чоловік. Є відео. Ми потім питаємо, чи там все з усіма чи погоджено, чи нема там конфліктів. Не отримали ніяких зауважень, ніяких заперечень до мене. То що це вже випитуємо? Ще один план забудови території незабаром можуть винести на громадське обговорення. Мова йде про земельні ділянки колишнього ринку Берізка. Там також розроблений детальний план території, який зараз готується до громадського обговорення. Планується розміщення торгівельних об'єктів. Даним рішенням пропонується розробити документацію по формуванню земельних ділянок з подальшим виставленням їх на торги. Це мав в оренду чи в оренду? Ліфіка ми з вами ліквідовуємо. Стоять торгівельні павільйони на сьогоднішній день. Ми організовуємо земельні торги. І хто виграє в земельних торгах, ми розуміємо, фізично там стоять дійсно павільйони. Виграють люди в земельних торгах і будуть сплачувати нам оренду за землю міський бюджет. На сьогоднішній день нічого не сплачують. Присутні підтримали рішення про виділення коштів жителям міста, які опинились в складних життєвих обставинах. Також з міського бюджету виділено по 50 тисяч гривень трьом родинам загиблих військових у російсько-українській війні.